25 військових оперативного командування «Схід» в один день прийшли здати плазму крові для онкохворих діток. Підполковник Сергій Самчук став донором вперше. Ми хочемо в першу чергу підкреслити, що військові не тільки на передовій, військові не тільки на захисті своєї територіальної цілісності та незалежності, вони також долучаються і до допомоги для наших хворих українців. Плазму крові військових спрямують на створення дорогих препаратів, які дозволять легше переносити важкі процедури – хіміо- та променевої терапії. Підполковник Андрій Подік знає, як важливе донорство, і здає кров вже 34-й раз. Людина позитивно відчуває себе, знаючи, що вона допомагає комусь іншим, тому що ви розумієте, що не дуже маленький відсоток онкохворих людей, в тому числі діточок, вони можуть вилікуватися. Тому я думаю, що це найменше, що ми сьогодні можемо зробити. Армійці розповідають, що легко переносять процедуру, тим більше, коли усвідомлюють, на яку гарну справу піде їхня кров. Мені дуже приємно, що хтось буде жити завдяки моїм компонентам. Від компенсаційних виплат військові відмовились. Перерахували їх на придбання незамінних ліків для онкохворих дітей обласної лікарні. Їх виробляють тільки з донорської плазми. Синтетичних замінників не існує. Це такий завжди безмежний приклад того, що нас і правильно захищають, і нам ще дають можливість життя, тому що донорство – це життя. Військові кожного дня приходять здавати кров або її компоненти. Стати донором просто. Той, хто не має протипоказань, може звернутися до плазма-центру і взяти участь у благодійному марафоні. Перерахувати компенсацію за донацію на ліки онкохворим дітям. Олена Городецька, Ігор Любарчук, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.